Сплатити податки, перевірити справжність акцизної марки та подати декларацію для ФОПів можна буде у додатку «Дія». Нововведення стосунку анонсували у Мінцифрі. Платформу обіцяють інтегрувати з банками, аби за згодою користувачів відображати фінансову інформацію. Запустити нові послуги планують уже цього року після «Дія Саміт». Спочатку можливість сплачувати податки і подавати декларації для підприємців, згодом проєкт електронного акцизу та електронної марки.